Ми не замерзали сьогодні, там, до слова, мінус 30. Але, до слова, ну, зокрема, у пітерських Шушарах, є у них таке село елітне під північною їхньою столицею, повідомляють там про масштабну пожежу на складах одного із інтернет-магазинів модного одягу. Зокрема, палає там на площі понад 5 тисяч квадратних метрів і чорний дим над усім містом. Пожежі вже надано ранг підвищеної складності, до її ліквідації залучено 20 пожежних машин і майже 100 пожежників. Попередньо на складах працювало близько 1000 людей і кажуть, що всіх вдалося евакуювати, постраждалих наразі не повідомляють, а от сама пожежа може бути наслідком розборок із мігрантами. Два дні тому на складах була масова бійка з різаниною і зараз розглядають версію навмисного підпалу. Просто. Какой кошмар. Очень быстро. Блин, это реально, да что, за 20 минут все случилось? Угу. Просто полчаса не складывается.